Всім привіт з муніципалітету Схіпхол на околицях Амстердаму, де сьогодні окружний суд Гааги розпочав слухання у справі збитого Боїнгу малайзійських авіаліній в 2014 році в небі над Донбасом. Державна прокуратура Нідерландів звинувачує 4 осіб в причетності до збиття цього Боїнгу за допомогою установки ВУК. Найвідоміший з них – це росіянин Ігор Гіркін. Державна прокуратура надала суду файл з доказами причетності Гіркіна та ще 3 осіб до цього злочину, який містить приблизно 30 тисяч сторінок. Офіс Генерального прокурора України також долучився до цього розслідування в рамках міжнародної слідчої групи, надав свою порцію документів, які були написані на основі розслідування трагічного інциденту на території України. До речі, дуже цікаво, що судді Гаазького суду однозначно підкреслюють, що Донбас є територією України, тому Україна має особливий статус в цьому процесі. В складі делегації, що відвідала початок слухань, був заступник генерального прокурора Гюндуз Мамедов. Він дав брифінг, в якому сказав, що сподівається, процес піде швидше, ніж того очікують, тому що називають таку цифру, ніби справа може зайняти 4 чи 5 років, адже 30 тисяч сторінок, через які має пройти Гаазький суд, це дуже, дуже багато. Розслідування складне. Сьогодні головуючий суддя, представляючи справу, почав, наприклад, пояснювати такий момент, як державні прокурори Нідерландів намагались зв'язатися з Гіркіним та іншими фігурантами, щоб повідомити їм про те, що вони є підозрюваними у цій справі. І тільки опис усіх деталей всієї цієї справи зайняла приблизно годину. Тим не менше, головуючий суддя Гаазького суду також сказав, що бажав би рухатись у справі швидко, тому що до неї є велика дуже увага міжнародної аудиторії. На суд акредитувалися близько 400 журналістів з різних країн, які роблять тут сюжети, задають питання сім'ям жертв, прокурорам, адвокатам. Це дуже важлива подія для Нідерландів, вона активно висвітлюється в місцевій пресі. Існують побоювання про можливі російські інформаційні операції в нідерландському медійному просторі, але нідерландці добре розуміють, що таке Росія, що таке фейк-ньюс, що таке дезінформація. Про це нідерландські журналісти регулярно за останні 5 років нагадували в нідерландському суспільству. Отож, суд розпочався, це історичний день для всіх Нідерландів, для всіх країн, які постраждали від трагедії 2014 року MH17. І будемо сподіватися, що суд встановить і доведе всі факти, які дозволить притягнути причетних до відповідальності, які дозволить називати речі своїми іменами, які дозволить говорити про роль Росії в цьому процесі, вищого політичного керівництва Росії. Суд буде йти, вже заплановано кілька сесій цього суду, є графік засідань суду на сайті, і тому будемо активно слідкувати за тим, як нідерландське правосуддя встановлює та доводить причетність Гіркіна та його посібників в збитті малайзійського Боїнгу.